Поверніть героїв додому. 30 учасників акції зібралися у Хмельницькому підтримати українців, котрі перебувають у російському полоні. У Хмельницькому запровадили екскурсії, кладовище, де та як проводять. Єдиний в Україні, які та скільки експонатів представлено в музеї еволюції мін. Близько 30 містян прийшли сьогодні на акцію підтримку українців, які перебувають у російському полоні «Поверніть героїв додому» у Хмельницькому, розповіла її координаторка Леся Стебло. У руках вона тримає плакат з написом «Поверніть Азов з полону» і говорить про значення акції, на яку разом з іншими виходить щоп'ятниці, починаючи з 19 серпня минулого року. Ми сьогодні не маємо бути байдужими. Суспільство не має забувати, якою ціною виборюється воля і незалежність України. Третя приїхала на акцію в Хмельницькому Тетяна з Броварівщина, Київщині, яка розповіла, чекає на визволення з полону 22-річного сина азовця. Його, каже, не бачила від грудня 2021 року і не чула від 9 травня 2022. 17 травня він написав повідомлення, що все буде добре, довго не буде зв'язку, але дійсно все добре, не хвилюйся, я вас люблю і пишаюсь своїми батьками. І більше про нього нічого не чула, тільки завжди від обмінних. Сина Тетяни бачили в полоні 18 січня. Про це, каже, їй повідомили 7 квітня. Це для матері, яка не знала, де він, що він і чи живий. В общем, це було дуже звістка, від якої я плакала. Також на акції вшанували пам'ять героя російсько-української війни Богдана Демчука, який загинув 29 квітня минулого року, розповіла координаторка акції Леся Стебло. Хочеться запам'ятати його отаким світлим, таким яскравим, тому що у нього позивний Вогник. І кожного разу, коли ми проводимо акцію, ми проходимо біля його світлини, тому що на кубах, які розташовані на вулиці Проскурівській, є світлина Богдана Демчука. І світлини багатьох тих, кого, на жаль, вже немає, і хто був його друзями. Але наш обов'язок – залишити в пам'яті його, його побратимів, залишити в пам'яті історії всіх тих людей доброї волі, тих хлопців і дівчат, які віддали життя за нас з вами. І наш обов'язок – завершити ту титанічну боротьбу, яку розпочали. Наступна акція «Поверніть героїв додому» у Хмельницькому, за словами Лесі Стебло, запланована 5 травня. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. На початку повномасштабного вторгнення у Хмельницькій області з Української православної церкви Московського патріархату вийшли 183 релігійні громади. З них 153 перейшли до Православної церкви України і ще 30 – в незалежні релігійні громади. Про це нам розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності, культури, національностей та релігій Хмельницької ОВА Інна Михайлова. Зараз в обласній військовій адміністрації знаходиться 11 пакетів документів, які готують, де ми готуємо розпорядження на вихід релігійних громад з УПЦ. І ще маємо інформацію про те, що ще 50 релігійних громад готують свої документи з відповідним рішенням про вихід, скажімо так, про відхід від Московського патріархату. Нагадаю, рішенню заборони діяльності УПЦ МП на території області передувала сутичка, яка сталася між колишнім військовослужбовцем і священником під час богослужіння у Свято-Покровському кафедральному соборі, яка відбулась 2 квітня у Хмельницькому. Того ж дня на зібранні біля собору більшістю голосів громади проголосували за його перехід до ПЦУ. 4 квітня у Хмельницькому відбулися позачергові сесії міської та обласної рад. На першій було прийнято рішення припинити право користування 13 комунальними земельними ділянками храмів УПЦ МП. А обласні депутати заборонили діяльність УПЦ МП на території області. Після цього подібні заборони були прийняті, зокрема, депутатами Кам'янець-Подільської, Шепетівської, Нетішинської громад. Загалом в області у 2023 році з Української православної церкви Московського патріархату перейшли 22 релігійні громади до Православної церкви України. У 1870 році через наше місто Проскурів проклали залізницю, і та територія, яка опинилася за залізницею, тут було пустир, його виділили саме під цвинтар. Було виділено 6 гектарів саме вздовж вулиці Кам'янецької, ну а тоді це була поштова дорога на Кам'янець-Подільський. Дали місце саме для трьох таких релігійних громад.
католиків, православних та іудеїв. І з 1870-х років тут починається поховання. І фактично вони продовжувалися майже 100 років. В середині 1960-х років цей цвинтар був закритий. У Хмельницькому запровадили екскурсії старим кладовищем. Першу таку екскурсію в Суспільному Хмельницький провів вчений секретар обласного краєзнавчого музею Сергій Єсьонін. Католицький масів. І починається він, центральна принаймні алея, з могили нашого міського голови Миколи Сікори. Він вважається останнім нашим міським головою саме періоду до радянського часу. Микола Сікора народився в 1862 році, був досить відомим в місті людиною, був депутатом міської думи тривалий час, а вже в 1917 році його обрали міським головою. Самий найскладніший час. На 6 гектарах кладовища виявлено 2 тисячі поховань. Однак, за словами Сергія Єсьоніна, тут є три шарові поховання, тож фактична кількість могил більша. В 2020 році було проведено інвентаризацію старого цвинтара, і фактично було виявлено, що найдавніше поховання тут датовано з тих, що збереглися, 1877 рік. Останнє поховання – це 1964 рік, теж серед виявлених. І загалом на старому цвинтарі, громадській частині, виявили понад 2 тисячі поховань. Але безумовно, більшість поховань знищено, і можна сказати, за підрахунками, тут приблизно порядка 6 тисяч поховань. Могилою британського танкіста опікується британське консульство, каже Сергій Єсьонін. Збереглася на нашому старому цвинтарі могила британського танкіста періоду Першої світової війни Віктора Лоуренса Едвардса. Він загинув в боях в 1917 році, якраз неподалік від Проскурова, був привезений в наше місто в шпиталь, але, на жаль, від поранень помер. Збереглась на старому цвинтарі могила протидіакона нашого кафедрального собору Клімента Кочуровського, який загинув в 1919 році, 15 лютого, саме в той день, коли відбувався сумнозвісний єврейський погром. Справа в тому, що він став на захист мирних мешканців, сховав дітей в цьому соборі, сам вийшов до погромщиків, але в сутичці його, на жаль, зарубали. Він визнаний праведником світу. І в Єрусалімі на честь Кочуровського навіть висаджений кіпаріс на алеї праведників світу. Екскурсії на кладовище науковець планує проводити з травня місяця цього року. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. У Хмельницькому музеї еволюції мін нові поповнення. Це міни та знаряддя сучасної російсько-української війни із зони бойових дій. Серед них розповідає керівник музею Євгеній Гук, ППМ – фугасна протипіхотна міна, яка є особливо небезпечною для людей. Ось вони, ці міни. Когда они сработали, ну, они сами не разорвались. Полтора года назад я всем говорил, мы никогда не столкнемся с этими минами. То есть их уже в природе не существует. Они старые, они свое отработали, они запрещены конвенциями. И я был уверен в своей правоте. На сегодняшний день я ошибался. Эти мины используются в огромном количестве. В современной войне эти мины используются россиянами. Євгеній Гук – полковник у відставці, служив сапером у повітряно-десантних військах. Каже, міни мають інтелект. Вони різні за формою та розмірами і зовсім не схожі на ті стереотипні круглі з розтяжками. Це міна ПОМ-3. Ось вона ПОМ-3. Це знаменитий медальйон. Це страшна, коварна і умна міна. У цієї міни нет вообще никаких розтяжок. У неї є штырь, який служить сейсмодатчиком. При установке мины этот сейсмодатчик забивается в землю. И когда идет человек, здесь есть три микросхемы, это мозги ее, она определяет его как цель, она выпрыгивает. И вот этими осколочными элементами в виде пилки, она на расстоянии 60-90 сантиметров от земли взрывается и рассеивается, и они все, мало что, то, что они секут, они еще перерубывают. Ще один екземпляр, який поповнив колекцію музею – це фрагмент спаленої бойової машини піхоти – БМП, який демонструє наслідки війни. Гільзи порвані, частина металу, частина запчасть, патрони 30-мм. Це скільки горя, скільки біди, яка температура для того, щоб з бойової машини перевернути от такий кусок з запчастями. Зараз воно в нашій колекції і говорить о трагізмі. О беде и о войне. Это боль Украины. Оно пришло ко мне все горелое. Я это все очень долгое время чистил.
За словами Євгенія Гука, Хмельницький музей еволюції мін – єдиний в Україні. Основний його напрямок – це заряди та міни. Він налічує 4,5 тисячі екземплярів Першої, Другої світових війн, війни в Афганістані та сучасної російсько-української війни. Серед відвідувачів музею – школярі, волонтери, військовослужбовці. Мета музею і його саме головна функція – це зберігання людських життів. Моя задача – це показати, розказати. Вот и уберечь людей. Финансирования музея нет. Все, что вы видите, это создано мной лично. Вот есть у меня мечта создать большой музей. Мне нужно помещение не меньше 400 квадратных метров. Плюс учебовый класс. Усі експонати безпечні та використовуються як макети, каже керівник. Гордістю музею називає міну від знаменитої системи «Тюльпан». 240 мм. Самая большая минометная мина в мире. Страшнейшее оружие. Страшнейшее оружие. Сама міна пустая, вона весить більше 100 кг, тобто 100 кг осколків. Здесь, в цій міні, знаходиться 37 кг взривчатого вещества. Ошибок не прощає. Оружие страшніше. Служить для розрушення бункерів, підземних укриттів, убежищ і так далі. Ця міна, к сожалению, з війни. Вона з історії. Наталія Поляниця, Олександр Горішевський. Суспільне новини, Хмельницький. Це актори Хмельницького аматорського театру «Дзеркало». На сцені монотеатру «Кут» вони репетирують фрагменти вистави. Після тривалої перерви більше року аматорський театр відновлює свою роботу, розповідає його керівник Дмитро Гусаков. Зараз ми відновлюємо нашу роботу, виставу, яка є найстарішою в нашому репертуарі. Вона була поставлена на початку 16-го ще року. Це історії з коробки. Чому саме цією виставою? Ми хотіли би привернути увагу наших глядачів до ніби такого нашого умовного повернення, тому що це вистава є, можна сказати, візитівкою нашого театру. Вона була і в Литві, і в Латвії, і в Чорногорії, і в Бельгії. Вистава «Історії з коробки» – це цикл невеличких пантонімічних новел, які розповідаються акторами без слів, каже Дмитро Гусаков. Всі ці історії, немає драматурга, всі ці історії були придумані самими акторами, і вони з нашого життя. Багато різних історій, які... І в яких глядач, як на мене, може впізнати себе. У виставі «Історії з коробки», каже актриса Ірина Підгурська, немає героїв. Є суспільство, натовп. І я граю, як і кожен інший актор, я граю частинку суспільства. І кого я граю? Іноді себе. Іноді не себе. Яка частина вистави? Постійний глядач Вадим Подзігун каже, знайомий з репертуаром театру «Дзеркало» з 2017 року. Я думаю, що дуже актуально, що вони відновили свою роботу, це дуже чудово. Ось, і вони збираються ставити якісь нові п'єси, нові твори. Потрапити на виставу глядач зможе без квитка, каже керівник театру Дмитро Гусаков. Кожен глядач, який приходить в наш театр, він в нашу спеціальну коробку для таких подарунків, він має покласти будь-який предмет, який би він хотів подарувати нашому театру. Ця взагалі штука пішла з Америки, з часів Великої депресії. Я думаю, що не в кожного глядача, бо зараз дійсно важкі часи, можливо, є можливість купляти квитки, а так він може взяти якусь дрібничку і прийти, і долучитися до театру. Вистава аматорського театру «Дзеркало» відбудеться в монотеатрі «Кут» 29 квітня о 18 годині. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.
Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.